Мої вітання на Конкурент ТВ. Для вас у студії працює Олександр Андріюк. І про важливі новини просто зараз. У Луцьку 33-річна жінка нанесла численні поранення дворічній доньці та собі. Інцидент стався у ніч на 2 листопада. Обох потерпілих із множинними колото-різаними ранами госпіталізували у відділення реанімації. Поліція чекає, коли жінка прийде до тями, щоб допитати її. Наразі причини такого вчинку невідомі. На Волині засудили чоловіка, визнаного винним у груповому зґвалтуванні. Про це пише прес-служба прокуратури Волинської області. Слідство довело, що увечері 10 лютого 2020 року нетверезий, раніше судимий батько п'ятьох дітей, разом зі ще двома спільниками зґвалтував 41-річну односельчанку. Матеріали щодо спільників виділені в окреме провадження, в якому триває досудове розслідування. Волинь перевищила 2 із 6 індикаторних показників епідемічної ситуації. Всі інші стрімко наближаються до критичної позначки. Якщо така ситуація протримується ще 2-3 дні, в області запровадять червону зону. Про це під час брифінгу у Волинській ОДА у вівторок 2 листопада повідомила заступниця генерального директора Волинського обласного центру контролю та профілактики хвороб Лариса Дудковська. За її словами, щотижня на коронавірус хворіє на 20-30% більше волинян, а в порівнянні із вереснем цього року кількість заражень зросла у 10 разів. У додатку «Дія» запустили ковід-сертифікат для дітей від 12 років. Генерувати його можуть батьки у своєму додатку після того, як дитина отримала перше або друге щеплення. Про це Міністерство цифрової трансформації повідомило у вівторок 2 листопада. Соціологічна група «Рейтинг» провела дослідження і з'ясувала, що 43% опитаних українців не готові вакцинуватись від коронавірусу. Готові – 18%, а 36% заявили, що вже зробили щеплення – перше або друге. Результати дослідження оприлюднили у вівторок 2 листопада. Екс-очільник організації «Правий сектор» Дмитро Ярош 2 листопада повідомив про своє призначення радником головнокомандувача Збройних сил України. Про це він повідомив на своїй фейсбук-сторінці із посиланням на відповідний наказ головнокомандувача ЗСУ генерал-лейтенанта Валерія Залужного. Російські окупанти продовжують нарощувати сили на Донбасі, стягуючи на передові позиції значну кількість розвідувально-диверсійних груп, протитанкових ракетних комплексів та снайперських пар. Про це повідомляє Головне управління розвідки Міноборони. Водночас окупанти збільшили кількість розвідувальних постів спостереження за діяльністю підрозділів об'єднаних сил та визначення об'єктів для ведення артилерійського вогню. Крім того, на окремих напрямках противник посилює угрупування артилерії поблизу лінії зіткнення. У відомстві зазначають, що висування самохідних артилерійських установок до замаскованих вогневих позицій окупанти здійснюють переважно вночі. У Кремлі забажали не звертати увагу на повідомлення американських журналістів про те, що Росія знову стягує війська до кордону із Україною через їхню якість. Про це 2 листопада заявив журналістам спікер Кремля Дмитро Пєсков. Цитує інформаційне агентство «Інтерфакс». Якість цих публікацій навіть не варто коментувати. Узагалі на них не варто звертати жодної уваги, заявив Пєсков. Очільник компанії Meta, колишня назва Facebook, Марк Цукерберг оголосив про розробку сенсору із високою роздільною здатністю для тонкої шкіри, щоб штучний інтелект також сприймав світ на дотик. Про це повідомив Цукерберг у своєму Фейсбуці, а також прес-служба відділу компанії, яка займається дослідженням штучного інтелекту. Це була підбірка важливих новин. Якщо у вас є більше інформації і ви бажаєте поділитися нею із нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11.